бронежилеті, берцях та військовому картузі, синьо-жовтим стягом у руках 7-річний Артем щодня чергує понад дорогою. Траса вздовж його будинку веде на кордон із Херсонщиною. Нею часто їздять військові. Саме їх вітає хлопчик, махає прапором, складає з пальців тризуб і співає їм пісень. Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулася враз, закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків і заревів старий Дніпро. Почесну варту хлопчик несе із весни. Так, каже його бабуся, підіймає бойовий дух захисників. Для них малий став справжнім талісманом. Такий у нього позивний. Інтерес до військових у хлопця був завжди. Ми їдемо в машині по центру, він оце вікно виглядає, махає. Ми приїжджаємо в машину, він кричить «Слава Україні!» з вікна. У нього навіть в телефоні, він не мультики дивиться, він дивиться карту. Карту, де видно, яку територію нашу освободили. Він більше інтересується політикою, він приходить до мене, спрашує, які країни нам допомагають. Зараз робоча зміна Артема триває кілька годин на день, тільки після того, як закінчаться уроки. У повній екіпіровці він займає пост, виконує і благодійну місію. Кошти, які дають небайдужі, передає на потреби Збройних сил України. Ми збирали на оптимний приціл, а це 100 рулонів сітки. На павербанки, на передову хлопцям, на сніжок, на джип два рази. Серед військових Артемка – знаменитість, шеврони та амуніція – їхні подарунки. Але головний – наша перемога ще попереду. Діти – це наше життя. У мене теж є діти, у мене теж є внук. І коли розумієш, що отакі діти будуть стояти за нас, а ми зараз за них, то це просто, воно дійсно больно. Не хочеться, щоб через тих орків наші діти страдали. Розуміємо, що такі діти, як він, зможуть стати на захист нашої України, потім, якщо ще будуть якісь до нас претензії. Один із захисників на ім'я Микола часто навідував малого і згодом раптово зник, розповідає бабуся. Їхала скора, медики військові, і за ним їхав його машина їхала, і за рулем був не він. Ну і ми так супоставили, ми поняли, що військовий отримав поранення. Позивного військового Артем не запам'ятав, але активно його розшукував і до останнього вірив, що Микола обов'язково вийде на зв'язок. І нарешті це сталося. Від Карпат-Сахаліну буде вільна Україна. Ми своїх не бросаємо, так що ще не один раз я покатаю. Слава Україні! Героям слава! Да, це він! На власному досвіді Артем знає, бажання здійснюється, тож певний, перемога буде за нами. Софія Куценко, Олег Удрінський, новини 11 каналу.